Так, привіт всім, народ. Розпочинаємо наступний станочок зварювати. Станочок буде на 5 блоків і на 3 пустоти. От так от вже виглядає матриця, а от там от вже стоїть прижимка. І до речі, основним зараз апаратом виступає в нас 310-й Кайзер. Якось так. Потім сьогодні поїхав в нас на сервісний центр у Київ. Я його відправив, тому що я не вірю, щоб такий чудовий апарат і так лежав при старті. Пояснюю дещо. От, наприклад, беремо таку прижимку, так? І дивіться, в неї є ось таких 40 деталей. Так, це в нас профтруба. Значить, 40 штук. Для того, щоб мені їх приварити, мені треба зробити вокруг однієї профтруби тільки зверху. Беремо тільки верхню частину, от, наприклад. Тільки верхню. Мені треба зробити вокруг цієї труби 4 шва по 2 см. Якщо ми помножаємо цих 4 шва та помножаємо на 40 штук, то ми маємо 160 швів по 2 см. Розумієте? І коли в момент старту полуавтомат плюється, то, звичайно, це не те, що викликає якесь розчарування, це гнів викликає. Не те, що розчарування, гнів. Я вже не кажу там за нижній і таке інше. Чому, наприклад, із 6 напівавтоматів, 2 напівавтомата, це Едон, Едон він там трошки не так, і Патон. Патон взагалі просто засипав. Чому, наприклад, цей напівавтомат так не робить? Незрозуміло. Тому я думаю, що там щось просто якийсь або брак, або ще якась фігня. І ми просто відправили його для того, щоб його потестували, подивилися. Там я записав на документах свій телефон, хай мені дзвонять. І буду пояснювати їм. Навіть покажу частину того відео, там, де оця біда. І тим паче, що оця біда на патоні, вона не постійна. Вона, тобто 10 секунд достатньо не поварити, і ця біда з'являється. Тільки ми варимо постійно, він все суперово, все як будто би зарядився повен енергії і шурує. Щось не то. Тому якось так. В Кайзері цих проблем зовсім немає. Якщо 265-ка, вона, це старий апарат, то 310-й він просто сумасшедший. Він чотенько, м'ягенько, стартує легко. Можливо, навіть свисток відводити до 2 см, і він проволоку цю зажигає дугу. Все чітко, не насира нічого. По крайній мірі, поки новий. Замість Едона, я не скажу, що він прям поганий апарат, він мені не підходить. На мої роботи він просто мені не підходить. Можливо, комусь він підходить, все суперово, я не буду казати, що він поганий. Але замість нього дякувати магазину Оптовік, дякувати менеджеру Андрію, я замінюю його на такий самий 310-й Кайзер. Хоч стій, хоч падай, народ, це не реклама, чесно. Я той будпостач, я їх, якщо чесно, іний раз вони ремонтують, хоч і під сракою, ось у нас в Кременчузі. Але ремонтують, буває таке, що не те, що тижнями, а місяцями. Маємо те, що маємо. Мені зручно ним працювати, тому я працюю. До речі, друга половина відео буде в аргоновому середовищі і алюмінієвою проволокою. І там, до речі, ми не змогли
в цьому відео поварити алюмінієвою проволокою напівавтоматом Patton і напівавтоматом Eddon. Чому? Тому що там зроблено таке кріплення бобіни, що маленькі бобіни просто туди ніяк не було можливості їх всунути, а щось там перероблювати. Я їх розбирати, чесно, не хочу. Я не хотів розбирати і показувати вам, яка там внутрянка. Мені то не цікаво, я в тому не волоку. Мені як зварювальнику абсолютно плівать, що там за внутрянка. Хтось пише, там той кайзер, там то херня. Та люди, вони печуть у мене кожного дня по 2, по 3 роки. І ніяких проблем. Ну, згорів, ну все, нахер. Купив другий, той повіз відремонтували. Все чудово. У мене всі апарати на сьогоднішній день, всі працюють, всі відремонтовані. Навіть найперший кайзер 250-ку, яку я, признаюсь чесно, я її спалив. Народ, я на нього просто взяв і накинув оцей ось КАТ-40. Тобто плюс на плюс. І я хотів, щоб там була іскра, коротше, то кажучи, для підпалу. От, щоб цей КАТ-40 трохи був мощніший. Плюс на плюс, мінус на мінус. І на тому апараті ми як дали драздюлей. От, що кайзер просто чик і виключився. От, і сказали мені, хлопці, не знаю, що ви там з ним робили, але ми його єлі-єлі склали. Ну, але склали. І там, до речі, щось там до 1000 гривень. От, так що це все біда. Вони мені, до речі, вчора подзвонили, сказали, що все супер. Все працює, приїжджайте, забирайте. От. Ну, його забрав мій друг і мій кум. От. Я йому його віддав, він зараз там варить прицепи для перевезення вуликів, до речі. Так, прицепи для перевезення вуликів і там серйозні прицепи, дуже длинні, двохосні і більше. От, коротше, якщо що, от, залишу телефон під відео. От такі діла, народ. Черга велика, от, значить, завтра вже пробіжимося по черзі. Не буду затягувати сьогоднішнє відео. До речі, єдиний мінус, який мені не подобається в 310-ки, значить, це те, що я не можу убрати після газ. Тобто я там поварив, кинув, газ ще йде трошечки, там буквально секунда чи дві, я його не можу убрати. Ну, немає тут такого. Або я, можливо, не знаю, ну, я перечитав там все, що можна було. От. А Vitals покажу, куди ми зарядили Vitals. Ось, народ, дивіться, зробив отаку тележку, в ній стоїть 2 апарата. Це напівавтомат Vitals і плюс, значить, наш КАТ-40, Едончик. І Едончик, до речі, працює, все суперово. От. Коли ми змінимо Кайзер 310, сюди він стане. От. Кайзер, а Vitals в нас піде в друге місце наше. От. І ця тележка чудово заїжджає під стіл. От. І без проблем там стоїть. До речі, КАТ-40, ну, шурує просто, народ, бомба. От. Метал 2, 3 і 4 мм. Я показував раніше. Дивіться, отакий резик виходить. Таке, як будто би напільником хто по ньому чухнув. От. От, чудово видно. Суперово. Якось так. Отже, народ, на сьогодні все. Всім бажаю успіху, всім пока, всім до завтра.